Вітаю в ефірі Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Програма «Запитає влади». І сьогодні у нас в гостях заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Оксана Янішевська. Я рада вітати вас у нашій Вітаю студії. Вас. Вдячний за те, що ви прийшли до нас. Дякую. Вчора завершилася сесія Миколаївської обласної ради. Власне, сьогодні ми будемо розмовляти саме про це. Тож пропоную передивитися відеоматеріал, підготовлений нашими колегами, аби знати, що там відбувалося в цілому. Засідання сесії розпочалося з шанування хвилиною мовчання пам'яті відомої шанованої людини, депутата обласної ради, директора держпідприємства «Племрепродуктор Степове» Володимира Погорєлова, який пішов з життя 21 червня цього року. Потім Володимир Луста і Вадим Меріко вручили почесні відзнаки рідним та близьким захисників України, які загинули під час виконання військового обов'язку. Орденом «За мужність» 3-го ступеня нагороджено героя миколаївця Олександра Терещенка. А згідно з розпорядженням голови обласної ради, його нагороджено також відзнакою «За заслуги перед Миколаївщиною» 2-го ступеня. Вручено відзнаки і за професійні досягнення. Серед нагороджених і представники нашої телерадіокомпанії – директор Ярослав Індиков, журналіст Наталія Ічкалова і оператор Антон Небіс. Хочеться низько вклонитися тим рідним, близьким, дружинам, батькам, тих хлопцям, які не повернулися зі сходу, і тим хлопцям, які зараз там знаходяться. А в період проведення антитерористичної операції разом із народними депутатами від Миколаївщини в тому числі були з нами і на мітингах у Волновасі, де не було нікого серед політиків, і в Дебальцево, і в Мар'їнці, і словом всюди, де і сьогодні продовжуються бойові дії. Це не моя особиста нагорода, це нагорода усього нашого колективу. І вона не тільки є відзнакою того, що ми вже зробили, а що найголовніше, зобов'язує нас до нових постійних звершень. В ході засідання депутати погодили внесення змін і доповнень до програми «Турбота» щодо забезпечення соціальної підтримки учасників АТО. В Миколаївській області, помимо в районах, городах, селах, выделено более 2 миллионов. Такая поддержка, она сегодня необходима и она ощутима для наших воинов, которые находятся и в зоне боевых действий, и тех людей, которые демобилизованы. Спасибо вам. Это помимо областной программы 2,2 миллиона, которые мы выделили. Рішенням сесії близько 100 тисяч гривень виділено на дофінансування обласної програми протидії захворюванню на туберкульоз, аби фахівці могли працювати в районах області. Питання боротьби з туберкульозом і забезпечення вакциною також було порушено в сесійному залі. В червні місяці ми отримали останнє постачання, тому що туберкулін був закуплений у Польщі. Наша область отримала 1000 доз. На сьогодні у нас залишилось 6200 доз по всіх пологових будинках області для вицежирування новонароджених. Маргарита Капуста зазначила, що раніше вакцина закуповувалась в Росії. Наразі ці контракти розірвано і купуватимуть її лише за державні кошти за кордоном. Про напрями додаткового фінансування на 2015 рік доповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Вадим Іщенко. Зокрема, постановою Кабміну передбачена субвенція з державного бюджету для придбання житла військовослужбовцям, які брали участь в АТО. До проєкту рішення сесії додатково включено 1,5 мільйона гривень на часткове погашення заборгованості заробітної плати працівникам комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Миколаїв». Погоджено рішення і про звільнення Олексія Милашича з посади гендиректора підприємства. Основна мета зазначеного рішення – це вирішення першочергових питань матеріально-технічного забезпечення обласних установ. В першу чергу це пов'язано з підготовкою до осінньо-зимового періоду, а також врегулювання міжбюджетних транспортів державного бюджету з обласним бюджетом та місцевими бюджетами області. Із внесенням змін до бюджету 12 мільйонів гривень передбачено для ремонту доріг. Жваву дискусію в залі викликала стурбованість депутатів станом доріг державного значення. Я пропоную виділити кошти на вирішення питання не ремонту доріг, в тому розумінні, яке ми це привикли розуміти, в чорному покритті, а на вирішення проблеми по елементарній проїжджаємості, щоб люди проїхати могли.
Кошти територіальних дорожніх фондів спрямовуються на будівництво, реконструкцію, ремонт, утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, що зроблено і в нашому проєкті рішення. У нас немає законодавчих підстав виділяти на дороги загального користування державного значення. Письмо, яке сьогодні, или звернення, яке сьогодні підготовлено, там указується сума 105 мільйонів, необхідних для ремонту дороги государственного значення. Це ті гроші, які озвучились і на селекторному совіщанні, яке проводив прем'єр-міністр, що предусматривається ці гроші. Після тривалого обговорення в постійних комісіях і на сесії ухвалено і план заходів з реалізації стратегії розвитку Миколаївської області та ухвалено звернення з актуальних питань життєдіяльності громади до Верховної Ради і Кабінету міністрів. Оксана Альбінівна, вчора нагороджували наших колег, нагороджували воїнів антитерористичної операції. Власне, з цього приводу я хочу запитати, нагороджували 5 або 6 людей, серед яких воїни антитерористичної операції. Чи не варто нагородити решту, адже хлопці виконують свій обов'язок і багато хто вже довів, що він справжній патріот і герой? Звісно, це дуже важлива для нас тема, і ми кожну сесію і кожну можливість використовуємо для того, щоб всі ті, хто захищав нашу країну, всі ті, хто ціною свого життя, свого здоров'я знаходився в зоні антитерористичної операції, були, звісно, нагороджені. І це лише декілька сімей, які отримали нагороду, на превеликий жаль, посмертно. Саме сім'ї, дружини і матері отримували нагороду за загиблих бійців. Але ми намагаємось зробити все для того, щоб кожна можливість, кожна сесія, якомога більше сімей отримали нагороди. Звісно, що це процес оформлення документів, подання і таке інше, але ви знаєте, що жоден подібний захід не проходить без відзнаки, без пам'яті тих людей, які залишили своє життя в зоні проведення бойових дій, в зоні антитерористичної операції. Але також відзначає завжди і обласна Рада, і обласна адміністрація на будь-якому рівні, і державні нагороди ми передаємо і нашим демобілізованим, і тим героям, які сьогодні досі знаходяться в зоні АТО, воюють і захищають нашу батьківщину. Ви бачили Терещенка, нарешті нагорода доїхала, і ми з великою пошаною і честю нагороджували його під час сесії. Але ми знаходимося сьогодні напередодні свят до Дня Незалежності, там також буде багато нагород, і вони якраз сьогодні починають вже приходити і з Верховної Ради, і з Кабінету міністрів. Я сподіваюся, що прийдуть нагороди і від адміністрації президента, тобто вищі державні нагороди. Тому нагород буде багато, і наше головне завдання – пам'ятати і надавати людям ту надію на життя, на майбутнє нашої незалежної України і, головне, достойно оцінювати ті вчинки, які люди вчинили заради майбутнього. Сьогодні в Україні функціонують сотні програм, які мають підтримувати сім'ї воїнів антитерористичної операції, переселенців зі Сходу України. Які програми на Миколаївщині зараз допомагають цим людям? Сотні – це дуже багато. Насправді немає такої кількості програм. Але ви правильно говорите про те, що програми створені. І, до прикладу, можна назвати 7 державних програм, які затвердила Державна служба ветеранів війн, всіх війн і антитерористичної операції в тому числі. І от щодо однієї програми ми вже отримали субвенцію з державного бюджету, вона передбачена, державна субвенція в розмірі 10,9 мільйонів гривень на будівництво або придбання житла сім'ям загиблих військовослужбовців і військовослужбовців-інвалідів 1-2 групи, які безпосередньо брали участь в АТО. На сьогоднішній день і на сесії це приймалося, вже визначений розпорядник коштів, це соціальний захист, департамент соціального захисту Миколаївської обласної державної адміністрації. Ця програма почне працювати, і ми вже зможемо розпоряджатися цими коштами. Але існують і обласні програми, і про це говорив, виступав департамент соціального захисту на сесії, і на цьому акцентував свою увагу голова облдержадміністрації. Ще на початку року ми вносили зміни
в нашу програму соціального захисту «Турбота» щодо оздоровлення санаторно-курортного лікування військовослужбовців, які перебували в зоні антитерористичної операції. І на це з обласного бюджету було виділено 2 мільйони 280 тисяч гривень. Але ми виділяли ці кошти з формулюванням для поранених бійців АТО і для тих, хто отримав інвалідність. А коли почали працювати і оздоровлювати, виділяти воїнам ці путівки або кошти на придбання цих путівок, з'ясувалося, що не так багато людей з цієї визначеної категорії мають бажання оздоровлюватися на Миколаївщині. Хтось уже отримав за рахунок спонсорських коштів, волонтерської допомоги, оздоровлення, хтось за кордоном, в інших містах. Тому ми зрозуміли, що всі ці кошти ми не використаємо виключно на поранених. А у нас є велика кількість бійців. На сьогоднішній день статус УБД, учасника бойових дій, має вже близько 1500 на Миколаївщині, 1500 чоловік. Тому було дуже важливо охопити і їх санаторно-курортним лікуванням і оздоровленням. Тому саме ми внесли зміни в програму «Турбота» для того, щоб не лише поранені бійці антитерористичної операції, а й всі учасники бойових дій мали змогу звернутися і отримати кошти на оздоровлення, на санаторно-курортне лікування. Як зазначив голова облдержадміністрації, важливо підкреслити, що райони також відгукнулися, коли область прийняла подібну програму і виділила кошти на оздоровлення бійців АТО. Кожен район додав своїми рішеннями додаткові кошти для того, щоб воїни могли оздоровлюватися із своїми сім'ями, з дружинами і з дітьми. І якщо підсумувати всі кошти районних бюджетів, ця сума становить ще 2 мільйони 900 тисяч гривень. Тобто така достатньо велика сума, яка може охопити велику кількість воїнів АТО і надати їм змогу оздоровитися ще до кінця літа. Я правильно зрозумів? Тобто окрім тих коштів, які виділила держава, ще довелося... Є державна програма, обласна, і райони додали із свого боку. Да. Зрозуміло. І охопили і сім'ї, і... Дітей також багато дітей. Звісно, що це не 100% дітей буде оздоровлено, тому що є різні категорії по забезпеченості, різні родини. Тому все ж таки ми намагаємося, щоб якомога більше як бійців, так і їх родин отримали санаторно-курортне лікування. І коштів вже предостатньо. Стосовно програм, чи виконуються програми стосовно переселенців зі Сходу? Як зараз почуває себе ця категорія населення? Насправді програми обласної щодо переміщених осіб немає. Є рішення Кабінету міністрів про надання матеріальної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. І ця постанова діє, і всі наші переміщені отримують таку допомогу. На сьогоднішній день на Миколаївщині трохи більше 8 тисяч переміщених осіб. Є певна кількість, яка повернулася до своїх домівок, але все ж таки 8 тисяч залишаються, більше 8 тисяч залишаються на Миколаївщині. Буквально на минулого тижня я проводила зустріч з переміщеними, які проживають на території обласного центру. Ці люди, які об'єдналися вже, організувалися в громадську організацію, зареєстрували її, для того, щоб можна було збирати всю інформацію щодо потреб переселенців, які існують в області нашій, і налагодити весь необхідний контакт з владою. Але у нас контакт був з першого дня, ви знаєте, що ми постійно про це говоримо, постійно займалися переміщеними. І по працевлаштуванню, і по влаштуванню дітей в дитячі садочки, школи. У нас навіть студенти є. До речі, дітей у нас близько 2000 на Миколаївщині перебуває. Це і гуманітарна допомога, і якісь речі першої необхідності, і гігієнічні набори, і підготовка дітей до школи. Я маю на увазі всі необхідні речі до школи. І цього разу також ми зустрілися і обговорили ті питання, які сьогодні стоять дуже гостро. Перш за все, це працевлаштування. Ми говорили про те, які професії розповсюджені, як можна допомогти цим людям не лише через центри зайнятості, хоча вони всі приходять до центрів зайнятості, зареєстровані там, хтось отримує
компенсації, хтось шукає вакансії, але постійний діалог у нас налагоджений, тому ми дуже добре володіємо ситуацією і знаємо, що у нас з переміщеними на сьогоднішній день відбувається. Найголовніше, щоб люди розуміли, що вони не покинуті, а вони будь-якому разі при виникненні будь-якої проблеми можуть звернутися і вирішити. Найголовніше – вирішити цю проблему. Ви сказали, що більшість працевлаштована. Скільки відсотків людей зараз? Чи є така цифра? Ні, насправді більшість не працевлаштована, навпаки, не працевлаштована. Треба відмітити, що все ж таки серед переміщених осіб більшість у нас жінки і діти. Не так багато чоловіків і дуже багато жінок, які знаходяться зараз у відпустці за по догляду за дітьми, або ті, які приїхали і ще не вирішили, як саме працевлаштуватися. Насправді це величезна проблема з працевлаштуванням. Ще сезонні роботи якось перекривають цю проблему, а що стосується осінньо-зимового періоду, набагато складніше, але ми проводимо і семінари, і наради в центрах зайнятості для того, щоб розглянути всі вакантні пропозиції, які існують на ринку праці Миколаївській області, для того, щоб надати людям інформацію і пропозиції, де саме можна працевлаштуватися. З урахуванням того, що це в переважній більшості жінки тогоріч, діти переселенці були безкоштовно оздоровлені повністю за рахунок Миколаївської обласної програми, бюджету, Миколаївського обласного бюджету, наскільки я знаю. Ні, це були благодійні кошти благодійників, спонсорів і фондів, відомих в усій Україні, так і за рахунок місцевих підприємців. Як цьогоріч складатиметься справа з оздоровленням цієї категорії дітей? Дійсно, дуже багато дітей минулого року ми змогли оздоровити на узбережжі Миколаївської області, але це не всі діти, які залишилися на Миколаївщині. Цьогоріч ситуація набагато складніша, тому що цих спонсорських коштів або коштів благодійних фондів, на превеликий жаль, нема в тій кількості, які хотілося б. Але тим не менш ми також займаємося і шукаємо допомогу у благодійників. Цього року вже ми зустріли групу з Хорватії, це в переважній більшості були діти саме переміщених осіб. 45 дітей оздоровилося, але серед їх кількості були діти учасників АТО. Сьогодні також продовжуємо шукати додаткові можливості, щоб оздоровити і дітей переселенців наших. Наскільки я знаю, держава постановою Кабінету міністрів була виділена субвенція на придбання житла для воїнів антитерористичної операції. Вчора під час сесії розглядалося це питання. Що це за субвенція, скільки коштів пропонують і на що саме? На будівництво або... Це державна субвенція, затверджена програмою Мінсоцполітики, яка подавалася на Кабмін, і вже ми маємо всі необхідні документи і визначили вчора на сесії розпорядника коштів. Це департамент соціального захисту населення. Йдеться про 10 мільйонів 900 тисяч гривень, які будуть направлені на будівництво або придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців або військовослужбовців-інвалідів першої-другої групи, які безпосередньо брали участь в антитерористичній операції. Сесія вчора відбулася, тому ця робота вже розпочалася сьогодні. Скільки це людей і, власне, скільки житла повинно буде придбано? На превеликий жаль, поки що я не можу про це говорити. Це потрібно обрахувати, тому що сьогодні є різного рівня житла, різного рівня пропозиції і різні ціни. Комусь потрібно придбати житло, наприклад, в Первомайському районі або в Арбузинському. Хтось залишиться жити в Миколаєві, а це різні ціни, тому на сьогоднішній день дуже важко вирахувати саме кількість тих квартир або житла, якими будуть забезпечені сім'ї загиблих військових.